Some Ukrainians are even returning to defend their homeland from the safety outside of Ukraine, and that includes tennis star, known for beating Roger Federer at Wimbledon back in 2013, Sergei Stakhovsky. An astonishing end to what is arguably the biggest upset in Wimbledon men's history. And then he ended up ranked 31st in the world. I mean, that is something. He's left behind his wife and children in Hungary, and he's joined the army reservists in Kiev. I actually have zero military experience. I quit my career in January in Australian Open. В Дубаї я зустрів війну. Рядовий. Немає такого, що десь можна якимось чином. Тут ти або живий, або ти мертвий. Або поранений ще буває. Для мене гімн і країна – це не пусте слово, не пусте місце. Слава Україні! Героям слава! Ще наостанок побачу світанок. ОПГ Солідара. Зачіска супер, так? Да? Зачіска класна. Вийшов з салону? Та давай вже, у вас така програма, що тут вже мені недоречно, мені здається, нічого немає. Програма українського світу переростає в програму «Світське життя». Друзі, привіт! Ми з групою українського світку Сашою Давиденком, Юрою приїхали в Бахмут, де через кожні 30 секунд, навіть менше, тут є постійні виходи нашої артилерії і приходи від артилерії окупантів. Ми записали інтерв'ю з відомим українським тенісистом Сергієм Стаховським. Записали в спортзалі розбитої школи, куди в перший день же війни прилетіли вже російські ракети. Скажи мені, яка ймовірність того, що сюди прилетить? Є. Зараз, мабуть, трошки менше, бо немає такої видимості, облачні сидить. Але, сюди прилітало і не раз. Коли був останній сюди прильот? Тому що ми вибрали більше таку локацію, що тут... До тижня. Тут, насправді, крайня точка, туди вже йде Кліщіївка, Опитне, це в тому напрямку. Вони вже не наші, тому тут недалеко. Розкажи мені про те, де ти зустрів війну, де ти був? В Дубаї я зустрів війну. В Дубаї на відпочинку з родиною. З дітьми, з дружиною колишньою. Я поїхав з Києва в четвер. Це було яке там? 18? Ні, в суботу. Десь 18-19 я поїхав з Києва. 12-го заходив в свою Голосіївську тероборону, писав заяву. Але, чесно, я не вірив в те, що щось трапиться. Просто писав заяву, тому що думав, що наші сусіди хоч якоюсь розвідкою працюють, і коли побачать, що велика кількість людей готова, записується в тероборону, то вони якось подумають, що нам треба. Але я був неправий. Записався, але в мене не було всіх документів, там ж треба, свідоцтво народження дітей, виписки з навчання, все. Я написав заяву, мені дали що мені треба. Я сказав, я мав наступного дня летіти безпосередньо. Або ні, я почав збирати документи, але медкомісія, все це. В мене не було повного пакету, я полетів, думаю, вернусь і вже дороблю. Вернувся, не доробив. Я прилетів 26-го ранком, я вернувся в Будапешт з родиною, бо ми ще декілька днів насправді не знали. Коли почався 24-го, прокинувся о 4-й ранку, батьки написали, що в них там вибух, а ми живемо в Києві, під Києвом, в Білогородці. Мені пощастило, що кум Кайзер мені написав 23-го, каже, завтра почнеться. Я кажу, я це чув вже на протязі останніх 4 тижнів. Завтра. Кажу, Але він це перший раз мені казав, я подзвонив тату і кажу, тату, дивись, всі речі склади десь документи в одне місце, щоб я знав. Бо я мав
вернутись в неділю в Київ. А вони мали в п'ятницю поїхати. В мами було день народження, і тато її брав там кудись в відпустку. Кажу, склади все в одне місце, заправ всі машини, щоб були повні баки. Ну і типу, щоб я там знав, де воно є, якщо що, коли я вернусь, що якщо щось буде, щоб я знав. Ну ось він заправив всі машини в середу, і в четвер почалось. Ось він дзвонить, каже, що вибухи. Ось я включаю там BBC, звісно, весь цей Київ, який там полихає. Ну не полихає, видно вибухи чутно. Ну я в шоці, звісно, я там починаю дзвонити брату, там, близьким, хто де, чи все окей. Звісно, зв'язок там то обривається, то немає, в мене шок. Ну, прокидаємось з дружиною, дружина теж в шоці. Тоді вона ще на гарячі сказала, що вона спалить російський паспорт. Ось. Ну і я з того часу, мені здається, не спав, мабуть, дні 2. Взяв приятеля і поїхав на кордон. Я переходив в Ублі. І це маленький кордон. Я приїхав тут 26-го вночі, десь о 12-й. Ну і там, звісно, картина маслом. Там сотні дітей, жінок, ну, стоять вже безпосередньо на кордоні, на шлагбаумі. Словаки мене здивували, вони там вже з ковдрами, з чаєм, ну, тобто такі безпосередньо не військові, не якийсь там Червоний Хрест, просто люди. Забирали з кордону, кудись везли, ну, таке. Да, в мене є фотографії, як я заходив. Словаки мене так подивились, кажуть, що у вас там? Кажу, там бронежилети, каски. Вони такі, каже, а вам точно туди треба? Ну і таке. Ну і наші теж саме, типу. Ось я зайшов, в мене приятель вивозив дружину з сином. І він їх вивіз, ну вони їхали на 2 машинах. Вони під'їхали під кордон, а він мене забрав. Ну і я там з кордону ми десь 6-7 кілометрів йшли пішки, тому що ну, в одну сторону повністю забита машинами. Шеренга, десь я не знаю, кілометрів на 15. Ми коли почали виїжджати, вже там ми їхали ще десь хвилин 30, рух тільки в одну сторону і тільки колона величезна стояла. Ну, якось так. До Києва ми доїхали десь лише 27-го вночі. Мені пощастило дуже сильно, якщо так брати на то такий якийсь великий акцент. З 14 року просто я займався там і волонтеркою, і ну, там, допомагав військовим, службовцям. За цей час вони там всі кудись проросли, бо вони всі були мотивовані, вони всі були, скажімо так, патріотично налаштовані. І приїхавши в Київ, я потрапив в елітний підрозділ, який забрав мене до себе. Приїхавши, ну тобто, це безпосередньо військова частина, спецури, до якої додавали тероборону там, як охорона периметру. Безпосередньо ця військова частина, вона була в моєму районі. Тобто вийшло так, що я там приїхав до командуючого своїм підрозділом тероборони, Соколов, полковник, і кажу, типу, так і так, ми вже при зброї, ми вже там при всьому, мені тільки треба, ну там від вас, щоб ви мені там підписали. Він каже, давай хоч контракт, який тобі там просто черкану, щоб воно щось було. І все. І типу нас відквартирували до них, і далі ми вже були в складі цієї частини ну, десь місяці 3. Мені потім просто поставили перед фактом, кажуть, або ти підписуєш контракт на час військового стану і залишаєш, і ми тебе тут ну, знаходимо тобі позицію, ведемо далі. Або типу, ти здаєшся, ну, здаєш зброю і типу, вирішуєш свої питання далі. На той час я був, чесно кажучи, не готовий. Там в мене ще, ну, там, в мене 3 дітей, ось дружина, там постійно, там, що ти там не потрібен і так далі, і так далі. І в мене була якась, скажімо так, медійна присутність, я собі, ну, ще не дуже сильно уявляв, яким чином я можу бути корисним в польовому бою, можна сказати. Але ж там потім, ну, ми їздили, безперечно, ще під час цього ми їздили і в Бучу, і в Гостомель, все це бачили. Накладає трошки такий. По-перше, я з 14 року їздив в зону АТО. І безперечно, ще під час активних бойових дій, да, і потім під час пасивних. Звісно, я бачив, що там коїлось тоді в 2014 році і так далі, і так далі. І бачив, що робилось після цього. Десь для себе, я кажу, я почав готуватись. У мене просто була ситуація, я колись виїжджав на Луну, це ще десь Мужієнко, да, мені здається, був командуючим АТО. Ми виїжджали на Луну, це був Генштаб АТО. І потім на той час командуючий Нацгвардію Алєров, мені здається, вирішив їхати далі, типу, на нуль. Це була Константинівка, до речі. Тоді тільки в той день зайшов там якийсь збірний підрозділ «Соколу».
І мені там поставили Калашников між ноги. Да, і кажуть, типу, якщо що, ось затвор, там, і типу, як мога далі від машини, там, кудись в кущі. Я в житті не тримав зброї. Я їхав, я вдивлявся в кожен кущ, це було там літо. І ну, я розумів свою безрадність. І ось це відчуття безрадності, у мене там голова ще 3 дні після цього боліла, я не хотів відчувати більше ніколи. Ну, тому що ти не розумієш, що може трапитися і що ти маєш робити. Я вернувшись в Словаччину, я ще тоді тренувався в Словаччині, жили в Будапешті, там 2 години машини. Я почав тренуватися, тобто я почав готувати себе безпосередньо там стрілецька зброя, пістолет, автомат, тактика, пересування, ну такі якісь виживання і так далі. Коли був час, звісно, паралельно з тим, що я все ж таки продовжував кар'єру. І коли це трапилось, ну, по-перше, я виступав там за збірну України щось там, не знаю, 16 років. Для мене гімн і країна – це не пусте слово і не пусте місце. Я дуже часто виходив під гімн, я дуже часто стояв і співав його. І для мене безпосередньо Україна – це не якесь там місце десь на землі, яке мені там невідоме. Це країна, в якій я народився, це країна, яку я дуже люблю. Я люблю людей, які тут живуть. Тут поховані мій дідусь, бабусь, прабабусь. І я собі не уявляю, що якісь наволочі, які просто собі придумали, що вони тут хочуть щось знищити, забрати, загарбити, зруйнувати, змародерити, зґвалтувати, ну, що їм це пройде. Тут же не питання в тому, що я мав там якийсь статус забезпечення дітей. Тут просто питання в кожній людині окремо. Хтось це бачить, а хтось так не бачить. Я можу сказати, да, що там плюс-мінус мене можна назвати націоналістом в якомусь сенсі. Тому що ну, я не розумію, як ми можемо там, підлягти державі, яка да, більша за нас, але яка пропагує зовсім інші ідеї, ніж ми, як нормальна країна, намагаємося розвивати. Тому для мене це не має нічого суміжного з статусом, з відомістю або невідомістю. Це просто рішення кожної людини. Я впевнений, я знаю, що є величезна кількість людей, які теж там були забезпечені і є забезпеченими людьми, але все ж таки знаходяться тут, гинуть за ідею, за свою ідею, за свою мораль. А вот это снял. Бригада швидкого реагування «Гостомель» – це потужний підрозділ, до речі, не треба їх тут принижувати. Я вчора з пресофіцером спілкувався, він сам так вас називає. Ні, я згоден. Да. Насправді це дуже просто. Командуючий Нацгвардії Лебідь. Ми давно знайомі. І коли виникло питання «куди?», ну, в принципі, в мене там, звісно, були інші варіанти. Але, скажімо так, все ж таки трошки свободи мені хотілося мати. Тому що дітей треба кормити. В мене з усіх напрямів, в які я інвестував гроші свої, в Україні, до речі, це було дуже класно придумано, то залишилася винарня. А винарню треба трошки підтримати. Тому мені треба було якимось так, все ж таки, хоч трошки якоїсь вільності отримати. Ось, безпосередньо я отримав в Нацгвардії. Тому я тут. Це, насправді, це люди, які завжди були мотивовані. Це, скажімо так, ряд військ, який створювався безпосередньо після Революції Гідності наново. І це вже трошки відрізняється від ЗСУ достатньо сильно. Менталітетом і баченням. Баченням, організацією, командуванням. Але ну, найбільша проблема в тому, що всю таку велику підтримку гуманітарну, військову отримує ЗСУ. І вона її розподіляє. І там, ну, така. Але все ж таки, ну, я кажу, я з професіональної точки зору задоволений. Потрапивши в Нацгвардію, за який термін часу ти дізнався, що будеш в Бахмуті? Так, а я не дізнався, це ж було цілеспрямоване рішення. Ага. Тобто ти свідомо розумів те, що ти от будеш на одному з найгарячіших напрямків. Ну, да. Навіть найгарячішим, я б сказав. Ну, я думаю, що цих гарячих напрямків багато, просто Бахмут, скажімо, це принципове місце для всіх. І для нас дуже принципове. Я тут, насправді, хотів просто в Артемівський цей шампанський завод, але не встиг потрапити. Ми група мінометної підтримки. У нас є 82-ки, 120-ті міномети. У нас є цілі задачі, які малюються безпосередньо. Це вогневе ураження там, або під час штурмів ми продаємо штурмом, або безпосередньо якісь цілі, які нам малює командування. Якось так. Мобільна, скажімо так, мобільна підтримка.
Який калібр у вас міномета? 82 і 120. Здебільшого зараз працюємо 82. В грудні працювали достатньо плотно з 120-го. Дали БК, працюємо, нема БК. Сушимо весла. Доводилося брати участь у стрілкатні? Ще ні. Ну, Ще ні. Тобто ти- Яцьківка – це була найближча стрілкотня, яка була, але це таке. Тобто стріляли по нас, ми не встигли, бо там вони почали відходити. Ну ти, якщо не помиляюсь, там десь до 2 кілометрів знаходиться від, чи навіть менше. Ні, менше. Ми Менше. Яцьківці були ближче, там 500 метрів, 400. Ми Ясно. ж заходили, це був штурм, зачистка. An astonishing end to what is arguably the biggest upset in Wimbledon men's history. Federer must wait then for that elusive 8th title, but take nothing away from his opponent. His first win over a top 10 player in 20 attempts, and what a time to do it. A magical moment on what will go down as one of the most incredible and dramatic days of tennis at SW19. Там 4 рази виграв змагання ATP великі, а в одиночці 4 рази в парі. Ну і таке. 30-м був у світі десь, 31-м. В 31-му світі ти маєш стільки знайомих, ти маєш стільки друзів. На початку війни ти ж навіть спілкувався з своїми колегами, товаришами, які там ті самі з Сербії, якщо не помиляюся, там з Іспанії, які тобі говорили про те, що вони тобі говорили, коли ти до них казав, що чуваки, не їдьте туди. Ну вони проти нас воюють, вони влаштовують тут геноцид. Ну, вони не їхали. Це ж було безперечно тоді. Тоді там всі змагання міжнародні з Росії прибрали. В них там забрали прапор, гімн і так далі. Але дозволили грати. І тут було безпосередньо цей момент, що ти кажеш про Сербію, це ж було зараз, це було в грудні місяці. Це коли вони там собі організували під «Газпром» або там ще щось змагання. Ну і туди поїхали там мадяр, серби і пара іспанців. Але все були такі гравці середнього звена. Серби були колишні дуже класні, але вже теж закінчили кар'єри. І я з ними прожив реально там 12 років в турі. Ну, тобто я з ними дуже добре знайомий, у нас були нормальні відносини. І я їм написав, кажу, чуваки, ну куди ви, це ж, на що мені там прилетіло, що коли бомбили Сербію, то всі мовчали. А один написав, що приїхати на батьківщину свого батька, це для нього, типу, просто космос. Ну, таке, якщо чесно, я був дуже здивований. Здивований, розчарований в них. Звісно, вони отримали нормальних грошей, це ніхто не сперечається. А їм пофіг, вони ж типу угорці, вони ж не українці. Це ж типу не їх війна. І вони, а що? Може, нас тут реально націоналісти. Ну, в них же ж Угорщина насправді така, достатньо проросійськи орієнтована теж, як і Сербія. І що в них там показують в телебаченні, я угорської не знаю, мені складно оцінити. Я знаю, що я давав один раз, коли в мене була відпустка, я виїжджав там за гуманітаркою, і я давав інтерв'ю угорській пресі, то те, що я сказав, і те, як вони це висвітлили, були дві великі різниці. Я з ними бачився з багатьма зараз, коли я був в Туріні на заключному турнірі. І їм складно. Вони всі підтримують, але вони знають, що їм казати, тому що вони, типу, звісно, проти війни, вони проти того, щоб Росія нападала, вони підтримують Україну, але вони знають, що їм сказати. Вони собі живуть своє життя, в них, свої проблеми, все своє, а тут ти приходиш такий з війни. І вони в шоці, бо вони не знають, що сказати. Вони цього вони не розуміють. Вони не розуміють, що це все будь-якої хвилини тут може просто все. І будемо збиратись по кістках. У нас же ж є світовий рейтинг. І безпосередньо український рейтинг чоловічий, як таковий, він є, але він є вторичним. Тобто все одно катується міжнародний світовий рейтинг. І я завершив кар'єру там в Australian Open в січні на позиції, мені здається, 200-го в світі. Я закінчив, але офіційно там я написав листа в ATP, тобто мене не зняли з рейтингу. Я там постійно фігурував, і там кожного тижня ти втрачаєш якісь очки, які ти награв минулого року, вони згорають через рік. І ти втрачаєш позиції, і евентуально через 12 місяців тебе немає, тому що ти все втратив. Трапилось так, що всі гравці, Ілля Марченко, який був переді мною, коли я закінчив, був другим. Він втратив рейтингові очки, і він впав за мене. І таким чином я там, не граючи майже 3 місяці вже, став першою ракеткою України. І я його потролив за це, звісно. Я не міг собі цього відпустити. Я йому відправив фотографію з автоматом, кажу, от так виглядають перші ракетки України. Між тероборони Нацгвардією ми виїжджали, робили благодійні матчі в Польщі з Аліною Світоліною. Я був в Америці, тобто ми збирали кошти таким чином постійно. Я був у Франції. Тобто, не можу сказати, що я зовсім не грав. Я грав, але, чесно кажучи, по інерції,
Я думав, що буду грати більше. Через війну, звісно, воно так просто відсікло мене від тенісу. Ось зараз планую, це ж в мене буде коротке відрядження назад в Київ. Ми плануємо зробити з Аліною великий майстер-клас для дітей українських. Близько 300 дітей приїде з усієї України. І це будемо проводити. Знову вийду на корт, вперше за майже 3 місяці. Ось. Тому що дітям це треба, дітям це радість, вони хочуть подарунки, вони розуміють, що війна, деяких з них війна не дійшла, на щастя. І тому хочеться, щоб в них було більше радості, щоб вони позитивно дивились в майбутнє. Тому що ми вже втрачаємо велику кількість спортсменів в цілому. Тобто спочатку втратили під час пандемії, зараз втрачаємо під час війни, бо хтось виїхав, той же ніколи не вернеться. Як займатися? Ось ми сидимо в залі спортивному, дитячої школи, в якому вже ніхто найближчим часом займатися не буде. І таких залів у нас по всій Україні сотні, а спортивних споруд теж сотні, які зруйновані. Тому Україна реально, всі того, що зараз Олімпійський комітет намагається вернути росіян і білорусів в олімпійський рух, це смішно, тому що які в нас можуть бути фейрплей умови в Україні порівняно з ними. Вони собі спокійно займаються, в них там ніхто не бомбить, нікого не вбивають, нічого не руйнують. А тут таке собі фейрплей. На прийом. Знати, як приїде буханка повз тебе. Прийом. Наша завдача була їх супроводити. Тобто ми їх не брали, це ж наші полонені були. Наша задача була їх супроводити і обміняти на наших. Ми міняли 27 на 64 наших. В них там було ще 4 двохсотих, а наші, мені здається, 3 на щиті верталися. 3 наших загиблих було. Проситься режим тиші, знаходиться крайня точка, ми відправляли їх тоді ще з Опитного, тоді ще воно було розділене. Ця дорога, що ти бачив, це дорога на Опитне з Бахмута. Виводяться, піднімається Мавік, і йде обмін, тобто вони відпускають наших, ми відпускаємо їх. Ми відпускали їхніх в 2 групи, вони відпустили всіх наших одразу. І все, там режим тиші діяв 1,5 години. І після цього ми забираємо своїх, відвозимо їх в точку, розгружаємо, їх там потім вже. Вітайте вдома, хлопці. Дякую. Героям слава. Насправді воно достатньо релаксово. Тобто там, звісно, може щось трапитись, але по факту найбільша проблема була на цій дорозі дуже багато ліпісткових мін. І коли їхала машина з нашими загиблими, вона підірвалася на міні. І вона доїхала там на залізі і назад поїхала на залізі. Вони підіймалися на міні. І ми коли цих, бо їх, це реально всі були там крашені, всі. Тобто не було жодної людини, яка б не була з в'язниці. Ми їм сказали, що дивіться під ноги, тому що ми вас коли відпускаємо, то все. Далі ви вже самі на собі. Якщо наступите, це ваші проблеми, не наші. Мужики, говорю сразу, буду говорить каждому, когда буду отправлять. Там дорога усеяна вся лепестками. Вам развяжут глаза, смотрите под ноги. Кто идет сзади, оказывает помощь тому, кто идет перед вами. Хорошо? Шахаті. Ой, не знаю, как хотите, посмотрите там по обстановке. Ми їх привезли, в нас було там 6 броневиків. В нас, коли ми туди їхали, десь було по 5, по 6 в'язнів. В кожній машині, коли їхали назад, там було по 14 людей. Було так трошки, у мене фотографія, було трошки заміс. Там один майже випав з дверей, бо ми не закрили на запобіжник двері. Стоп. Тихо, дай. Затягни ручку зверху. Все. Ні, всі свої здесь. І він так сидів, він облокотився, і в повороті, і оп, туди в двері ми його ловили. Ось, тому таке. Але хлопці реально, в порівнянні з тим, як ми відправляли туди цих, то вони вернулись, ми взяли якісь там цигарки, що ще, і даєш їм пачку цигарок, а вони починають рахувати, їх там було 13 людей, кожному по 2, і не треба ділитись. Тобто в людей просто, якщо чесно, жесть. У них там позашивані були в швах повідомлення з телефонами, кому подзвонити, сказати, що там ще ті в полоні, побратими і так далі. Це важко. Якась ейфорія є, але розумієш, наскільки там їм хірово. Там в середньому вони були в полоні, там найкоротший термін, це було, мені здається, 2 місяці, а решта там півроку і так далі. І це, а ми коли везли вагнерівців, тобто в моїй машині найкоротший був 3 тижні в полоні. Ось, свіженький. Навіть не встиг посидіти.
і назад. Ну і звісно, ми їх тут отримаємо зараз. Нічого. Вони там приїхали, отримали зброю назад і давай. Та ми їх там сповідали, дехто. В нас була задача їх доправити, не зґвалтувати. В нас водій там, трошки почав бикувати на них, типу, ви там вбивці і так далі. Сенсу, їм пофіг. Це люди, яким все пофіг. Вони там готові за 6 місяців служби, щоб отримати там вільне життя. Як вони. Ну і звісно, це вбивці, мародери, гвалтівники, яким, якщо отримають зброю, вони просто стають неконтрольними звірят такими. І, звісно, вони там такі короткі, сидять собі, але всі розуміють, якщо їх там усіх 5 людей поставити до зброї і десь пустити в якусь хату з цивільними людьми, то все, це кінець. Вы, пацаны, сидели? Да. Вот. Это вы из крайнего набора, да? А вы успели срок хоть, по ротациям получилось или нет, как обещали? Не успели? Сейчас с нуля начнется. Я же говорю вернуться. Да, то такая. А это первый ход как-то? Все. Самое такое жесткое, да. Все. Тогда все нормально. Кто вас вербовал? Лично Пригожин или его посыльные? Егошние представители. Пригожина мы не видели. И много хоть платят? Говорили на учебке 100, а потом там около 200 будет. Приехали в лагерь какие-то, не знаю, как его звать тоже. Вот, говорит, вот вчера. Говорит, пидор оказывается. Он пидор, да? Он Пригожин? Лично был? Вот, да, Пригожин. Лично он был, да? Да. Так. Все, приехал, всю зону собрали в Локаловке. Всю зону собирали, да? Да. Условия полгода служишь, да? 150 тисяч зарплат. Я не знаю, яким чином в умовах всього цього хтось якимось чином ще домовляється при цьому, чесно. Тобто я б полонених набрав, да, якщо на мене дивитись. Цього не заслуговує. Більше 60 наших повернули. Да, але в наших там забагато. І тому полонених брати треба. Тому що наших там ще забагато. Ми не встигаємо брати полонених, тому що з початку війни, ось за ці перші 3 місяці, вони собі набрали такий ресурс полонених, що ми ще довго будемо мінятися, на жаль. Хлопці, з поверненням, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я не знаю, емоції закінчились вже, якщо чесно. Тобто, якщо це були якісь емоції, це закінчилось і залишиться прагматизм. Тобто, я розумію, що це завтра не закінчиться. Я розумію, що якщо це буде умовно не Бахмут, це буде там Константинівка, якщо не Константинівка, то десь далі, Крамік і так далі, і так далі. Тобто, лізти і вмирати просто так не треба. Тобто, вона нас всіх дожене, треба просто готуватись. Навіть там, будучи зараз в Києві, не мобілізованим, чим завгодно, готуватись треба. Проходить навчання по зброї, по тактиці, по медицині, до речі. Ми чим дуже сильно відрізняємося. В нас поранені виживають, в них ні. В нас медицина реально рулить, тобто в нас готують в підрозділах, окремо проводять заняття по медтаку, як ставити жгут, як пробити легені, тобто як зробити марш. І це все реально рятує, окей, згоден, в нас є велика доля ампутацій, але все одно це життя, ти живеш, пофіг. Для людей, які навколо тебе, які тебе люблять, їм пофіг, що в тебе є нога або в тебе немає цієї ноги. Вони тебе все одно будуть любити, ти все одно в цьому житті щось знайдеш, протези ставлять. Але ти живий. В них такого немає. Вони просто, в них там до 70% поранених гине, тому що вони не знають, що з ними робити і як це робити. ОПГ Солідара. Я скажу так, мені щастить. Поки що, по щастю, по всьому, що зі мною трапляється, мені неймовірно щастить. У нас класне ППТ. У мене класна команда людей, яка навколо мене. Тобто, я не можу сказати, що, звісно, я намагаюся навпаки від себе максимально якимось чином злегшити людям присутність тут. Тому я не можу сказати, що в мене якесь філософське. На що не вистачає часу, так це на роботу. Це реально не вистачає. І, звісно, зараз всіма процесами родинними це теж складно і це теж треба вирішувати, але воно не дається легко, тому що, по факту, ми з 9, з 8, навіть з 8 десь до 5, поки ми вертаємося в ППД, ми
заангажовані. О, хтось літає. А, до речі, у нас тут, да, пілоти. Сподіваюся, що це наші, до речі. А може бензопила? Ні, наші. Ну, емоційно складно. Для мене найгірша складова цієї війни – це бачити розпач людей. Ну, от ми там сьогодні довозили до нашого... в мене є хороший приятель Даніл Болдирєв, він чемпіон світу з скалолазання швидкісного. Це олімпійський вид спорту, до речі. У нього дівчина, в неї мама тут жила. Він тут сам жив, але він вивіз родину, а в неї мама залишилась тут і не хоче виїжджати. Дистанція від квартири мами до нуля зараз кілометр. І вона в ніяко не хоче виїжджати. Ну, ми там воду завезли, якийсь хліб, і ти бачиш цих людей. Частина з них, звісно, там дехто може чекає, а частина просто вже така відрішена, що їм пофіг. Ну от просто пофіг. В них немає води, в них немає світла, в них немає зв'язку, в них немає нічого, але їм вже пофіг. Ну, оце складно. Складно, коли бачиш людей, які там втратили дітей, або діти, які втратили батьків. Ну, це б'є дуже сильно. Це така найгірша емоція, яка тут гуляє. Ну і все це. Бачиш школу, в якій навчалось там 600 тисяч дітей, які тут 23-го залишили речі, а 24-го вже не змогли прийти. Інтернет, Starlink просто космос. Ну, типу, ти ж зв'язок маєш. Бачиш, ми зараз його закинули собі на кришу, і тут хоч плюс-мінус. Ми завжди працюємо зі зв'язком, тому що коригування має бути, без цього немає сенсу. Starlink реально, я думаю, що це та річ, яка дуже сильно впливає на те, як ця війна ведеться. Нам він додає дуже потужно, не те, що мотивація, але от цього безпосередньо точності і якості. Бо ми ж реально ми зараз випускаємо в рази менше, ніж вони. Все ж таки, якщо там на початку війни це було 1 до 50, то зараз це буде 1 до 20. Але все одно там 20 прильотів ми пускаємо 1. Тому технологічно треба і більш якісно. Ми це намагаємося робити. Розваги – це спілкування з побратимами. Ну, тобто ці всі вони ж проговорюються. І тут такі кумедні ситуації теж трапляються. Тому, тут все, коли ти заїжджаєш, ти звикаєш, і тут вже така підноготна. Люди звикають до всього, до страху, тобто ти звикаєш до всього, до втрати, до всього звикаєш. А потім вже починаються якісь там навіть такі політичні рухи, там, я хочу там командувати цим, а я цим. І так за цим спостерігати зі сторони прикольно. Є втрати серед побратимів? Вже сказала одна відома в Україні людина, сказала, що кожна втрата в Україні це втрата світу для якоїсь родини. Вони весь свій світ втрачаючи батька, сина, там, мати. І це так і є. Це неможливо наповнити після цього вже. Все. Людини немає. І забрала її не Україна, а забрала її з Росією, які тут немає чого робити, яких ніхто сюди не кликав, яких ніхто не запрошував і яких ніхто тут не хоче. Всі ми молодці, кожен робить те, що він може робити на своєму місці. І тут не важливо, що ти там не в окопі, якщо ти не мобілізований, якщо ти робиш якусь справу і підтримуєш економіку, бо все ж таки військові отримують зарплатню, а їх хтось має платити. А щоб вона була, треба, щоб економіка працювала, підприємства, бізнес. Тобто це все, кожен просто має для себе чітко сформулювати, що він може зробити для того, щоб наша держава, бо це наша держава нам тут жити, щоб вона була кращою. І все. Коли є можливість поговорити з близьких, з рідних, кому ти дзвониш, з ким ти спілкуєшся найбільше, про що ти говориш з ними? Чесно? Так. Я достатньо одинока людина була в цілому. Тобто мені комфортно одному. Спілкувався, звісно, найбільше все було з родиною під час перших місяців, тому що все ж таки я там був в Києві, вони в Білогородці, прильоти були завжди. Спілкувався з дітьми, з дружиною, бо тоді ще намагався якимось чином все це владнати, пояснити їй, що тут все ж таки зовсім такий, я вибачаюсь за таке слово, коїться, а те, що вони там живуть в нормальному якомусь середовищі, це не означає, що весь світ так виглядає в Україні. Що в Україні воно зовсім по-іншому. Тут люди втрачають дітей, батьків, родини. Твоя дружина з Сибірі, ти казав? Так, да. Кемерово. На тлі того, що ти пішов воювати, ви розійшлися? Так. Це був, скажімо так, війна пришвидшила. Вона пришвидшила процеси порозуміння. Показала біле-чорне. Тут немає такого, що десь можна якимось чином. Тут ти або живий, або ти мертвий. Або поранений ще буває. Все. Тут немає такого, що десь можна якимось чином пролобіювати, зробити якусь політику, якимось чином домовитися. Тут все дуже просто. І дуже страшно інколи. Тому... Шкодуєш про це рішення? Шкодую за дітей. Отут я точно шкодую, тому що я все життя був впевнений, що я ніколи такого вчинку не зроблю.
І тут, звісно, мені з якоїсь сторони за себе дуже соромно, тому що це насправді найбільший удар буде на моїх дітей. Як часто ти з ними спілкуєшся? Намагаюся якомога чаще, але частіше кожен другий, кожен третій день дзвоню. На щастя, технологія дозволяє. Фейстайми, ватсапи. Як діти ставляться до того, що ти тут? Я їм цього не кажу. Вони ще не знають. Вони знають, що йде війна, вони знають, що тато десь в Києві, але вони звикли до того, що тато часто їздить кудись, тому що він же змагався. Його і так, в принципі, так дуже мало було вдома. Тому вони до цього процесу якимось чином звикли. Вони просто ще, насправді, це дуже черстве. Це безпосередньо, ми зараз спілкуємося. У нас цей процес почався 10 днів, 2 тижні тому. Тому вони навіть не знають, що тато з мамою вже в таких трошки. Ти навіть не збираєшся їм натякати в подальшому, вони ж все одно ж дізнаються. Я думаю, вони дізнаються, але поки вони не знають, навіщо вони їм треба? Що доброго з цього буде? Я думаю, що вони не в тому віці, щоб переживати, звісно, але навіщо? Так, вони спокійно собі. Головне, щоб вони трагічних новин не дізналися. Так, все нормально.